Ви готувалися навіть до розстрілу? Так. Жінка, яка пережила жахи рашистського полону в Оленівській колонії. Це і є обмін, да? Всі плакали. Розшукує ту, якій завдячує життям. Вона мене врятувала. Команда проєкту збере у студії тих, за кого моляться мільйони українців. Найзворушливіші зустрічі колишніх полонених Оленівської колонії. Та чи з'явиться головна рятівниця? Кличемо. ДНК свої. Прем'єра. Неділю о 21-й. На СТБ.